Доброго дня, шановні здобувачі! Доброго дня, шановні слухачі! Хочу запропонувати вам сьогодні науково-популярну лекцію, яка присвячена об'єктам дуже цікавим. Вони розташовані в береговій зоні. В береговій зоні як світового океану, там де поширені припливно-відливні коливання, так і в береговій зоні морів так званих неприпливних. Тема нашої лекції – протоки промивного генезису, генезис різноманіття та поширення. Протоки промивного генезису більш спрощено можна назвати проривами або промоїнами, як ми їх знаємо, якщо хто відвідував такі населені пункти, як Лазурне або Залізний порт, то там поряд розташовані прорви. Але хочу зауважити, що про прорви або відповідні протоки промивного генезису мало хто що знає. Ну і зрозуміло, сьогодні я спробую вам пояснити, що вони собою являють, яке їх походження, чи розрізняються вони між собою, ну, як вони поширені і їх, найголовніше, їх значення, чому дуже важливо їх вивчати. Ну, я сподіваюся, що здобувачі, які мене почують, можливо, хтось зацікавиться цією темою, тема надзвичайно цікава і дуже важлива. Ну, починаємо. Якщо ми говоримо про протоки промивного генезису, давайте згадаємо, що собою представляє проток. Дуже енциклопедичних таких виданнях протока визначається як відносно вузький водний простір, який з'єднує суміжні водойми або їх складові частини та розділяє будь-які ділянки суходолу. Зрозуміло, що з часів виникнення судноплавства протоки стали відомі для людства. Ну, в даному випадку на ілюстрації ми бачимо протоку, яка має велике значення для нашого моря, це протока Босфор. Тут зображені специфічні напрямки руху водних мас в межах протоки Босфор. Протока Босфор з'єднує Чорне море і Мармурове море. Ну, там ще є протока Дарданела, але це, скажімо так, трошечки південніше. Протоки бувають різні. До речі, праворуч ми можемо побачити найбільшу протоку в світі. Довжина кілька сотень кілометрів. І це Мозамбікська протока між Африкою та островом Мадагаскар. Тобто протоки бувають різні, тому спробуємо для себе з'ясувати, до якої групи належать саме протоки промивного генезису. Так, протоки можуть бути ендогенно зумовлені. Це означає, що вони з'явилися внаслідок, ну, зрозуміло, що затоплення прибережних територій, але в межах цих територій були якісь тектонічні западини. Внаслідок чого окремі акваторії, які були затоплені, відокремились від відкритих просторів Світового океану і через ці протоки почали з ними з'єднуватися. Це може бути складчасті утворення, це можуть бути різноманітні тектонічні негативні рухи, тобто горстова, грабена структура, наприклад, як в межах Адонської затоки, там де Африка, там де Бапаль-Мандебська протока. Протоки можуть бути також екзогенно зумовлені. Що означає екзогенно зумовлені? Зумовлені не діяльністю, за рахунок енергії, внутрішньої енергії Землі, тобто складчатість або тектонічні рухи, а також за рахунок зовнішньої енергії, яка пов'язана з діяльністю вітру, води, криги і так далі. Ну, тобто ми розуміємо, що якщо в нас є, наприклад, акумулятивна форма, тобто форма, яка представляє собою накопичення піщаних фракцій різного розміру, то при русі льодовика через відповідну форму в її межах буде зроблена негативна форма рельєфу, в яку потрапить вода, і, зрозуміло, утвориться проток. В нашому випадку промивні протоки, ми їх об'єднуємо в таку групу і звертаємо на них увагу, тому що вони сформувалися внаслідок лінійно-спрямованого потоку води. Справа в тому, що в межах берегової зони основний фактор розвитку – це хвильове коливання, короткочасне, тобто хвилі морські, вони обробляють берега, роблять певну геологічну діяльність, руйнують, переносять, накопичать, але в межах окремих частин витягнутих акумулятивних форм, не дуже широких, таких як, наприклад, Тендрівська, Джерлацька коса, Федотова коса, Бирючий острів, на Одеських пересипях, з'являються отвори в межах акумулятивних форм, які сформувалися внаслідок от такого лінійно-спрямованого потоку. Ну, про його генетичні особливості можу сказати, що вони різні, і ми про них трохи пізніше побалакаємо, тому що в залежності від гідродинамічної ситуації ми можемо виділити 4 отаких різноманітних типи промоїн. І так, промивні протоки, вони промиті лінійно спрямованим потоком води. Що саме представляють собою протоки промивного генезу?
Це морфологічні елементи берегових систем, що мають вигляд отворів тимчасового характеру, які з'єднують відкриті простори океанів і морів з більш-менш відокремленими затоками, лагунами, естуаріями, лиманами та припливними осушками, які генетично обумовлені складною взаємодією штормових хвиль, течій, припливів, метеорологічних та річкових коливань рівня. І так, ми зрозуміли, що протоки промовного генезу – це складові частини берегових систем, вони мають дуже важливе значення. Друга така особливість – вони мають тимчасовий характер. Що це означає? Ну, наприклад, взяти Босфор, то це постійна протока, і зникнення може бути лише зумовлено певними кліматичними змінами та падінням рівня Світового океану, Середземного моря або Чорного моря. Тобто, ну, такі глобальні моменти. Що стосується проток промовного генезу, то вони з'являються, існують і закриваються. Тобто ми їх називаємо тимчасовими. Час існування, про це трохи пізніше. Найголовніше, завдяки цим протокам відбувається з'єднання таких водойм, відокремлених або напіввідокремлених, з відкритими акваторіями морів та океанів. Ну, до цих акваторій це можуть бути затоки, лагуни, естуарії, лимани. В межах припливно-отливних берегів там навіть є такі ділянки, які періодично затоплюються, осушуються, називаються припливні осушки. Ну і зрозуміло, що основні фактори пов'язані, ну, це лінійно спрямований водний потік, але він пов'язаний з впливом штормових хвиль, припливних коливань, метеорологічних коливань, це коливання під впливом вітру, атмосферного тиску, а також річкових коливань. Відповідно, на сучасному етапі виділяють три основні типи проток промивного генезу. Це проходи, вони, в принципі, пов'язані здебільшого з тим, що розташовані вони в межах акумулятивних форм, які входять до складу гирлових областей річок. Припливні прориви, ну, або припливні протоки, вони поширені вздовж берегів, де мають місце, ну, достатньо серйозні за амплітудою припливно-відливні коливання. Ну і прорви або промоїни – це ті, які формуються в межах берегових систем, на морях яких не поширені припливно-відливні коливання. Точніше, вони існують, але їх амплітуда мінімальна, і вони не мають великої енергії, не здатні прорвати акумулятивне тіло. А прорив відбувається завдяки іншим умовам. Ну і говорячи про річкові проходи, це протоки, які утворились внаслідок часткового відокремлення гирлової області річки береговими акумулятивними формами. Їх геоморфологічні особливості зумовлені взаємодією руслового потоку річки та гідродинамічних умов приймаючої акваторії. До речі, є публікація 1999 року, публікація Юрійовича Шуйського і Галини Володимирівни Вихованець. Вона присвячена відповідним утворенням промивного генезису, і він акцентує увагу, що відповідні протоки можуть мати постійний характер, і от вони розташовані в межах гирлових областей і з'єднують своїми такими частинами розташовані між собою акваторії, напіввідокремлені і більш-менш відкриті акваторії. Ну, на ілюстрації ми бачимо північно-західну частину Чорного моря, ми бачимо це у нас Кінбурзький півострів, ми бачимо, тут трошечки виглядає тендра, це є Гарлицький півострів, це гирлова область річки Березань, це гирлова область Дніпра та Південного Бугу, Дніпровсько-Бугський лиман, ну, а далі це лимани Хаджибейський, Тілігульський, Куяльницький, от це Тілігульський, Хаджибейський, Куяльницький, Дністровський лиман. Деякі з них, ці гирлові області, ці лимани пов'язані з акваторією Чорного моря постійно діючими протоками. Ці протоки, вони в їх межах панують лінійно спрямовані потоки води, тобто вони можуть, можливо, сформовані внаслідок тих самих процесів, які і призводять до формування прорв. Але це, скажімо так, наше таке уявлення, ми ще працюємо в цьому напрямку, існують і інші точки. Можливо, наприклад, формування цих проток завдяки тому, що акумулятивні форми формуються і частково відгораджують, а протоки – це залишки більш крупних за розміром проток. Тобто відповідні об'єкти – Кінбурзька протока, Березанська протока, Дністровська – Цереградське гирло – це річкові проходи або гирла, які належать до проток промивного генезису. Чому? Тому що в їх межах панують лінійно спрямований потік води, який генетично їх зумовлює, це перше. А по-друге, вони обмежені, оточені акумулятивними формами. Як вже я
казав, що окрім проходів існують і припливні прориви. Це, скажімо так, ті ж самі протоки, вони, на відміну від проходів, вони також тимчасові, можуть зникати, можуть через певний період часу свого існування 20, 30, 40 років зникати, а можуть і більш раніше зникнути, тобто закритися. Ну, у нас дослідження цими займаються науковці, які проживають на берегах, де є активний розвиток припливно-відливних коливань. До речі, на ілюстрації я привожу вам приклад наявності припливних прорв або проривів, або проток припливних, які розвиваються на межах припливно-відливних територій. Але хочу зразу сказати, що тут не чисті припливні прориви, тут є і проходи, які пов'язані саме з діяльністю стоку річкових вод. Ну, те, що попередньо. Це дуже складно їх там виділити, але, скажімо так, на відміну від наших безприпливних районів. Значить, і так, припливні прориви визначаються як отвір в бар'єрній береговій лінії, через яку вода проникає до суходолу, тим самим доводячи зв'язок між прибережним океаном і затоками, лагунами, а також системи боліт і припливних струмків. Ну, там у них система боліт – це осушки. Припливні течії підтримують основний канал припливного ходу і очищають його від наносів, тобто виноситься прибережний морський нанос. І також тимчасові протоки, але їх формування зумовлено тими практично самими процесами, що і прорви на Чорному і Азовському морів, але їх подальша еволюція спрямовується лише припливно-відливними течіями, тобто тими явищами, які на межах нашого моря не мають такого визначального значення. Ну і переходимо до утворень, до проток промивного генезису, які поширені в межах території Чорного і Азовського морів. Частково є вони в Каспійському морі, в Балтійському морі вони раніше існували, і зараз періодично з'являються. Але на Чорному морі вони найбільш краще досліджені. Це прорви. Що вони собою представляють? Це тимчасові протоки промивного генезису, які формуються в межах акумулятивної форми або на межі берегової накопичувальної форми та корінного виступу берегу. В умовах неприпливного моря за рахунок взаємодії штормового хвилювання, метеорологічних коливань рівня моря та руслових потоків маловодних річок. Протока, перший акцент, прорва – це є протокою. Друга, вона виникає в межах акумулятивної форми, тобто вона обмежена, берега прорви або борта прорви обмежені піщаними тілами, це називається акумулятивні тіла. Або може бути ситуація, при якому прорва формується на межі корінної ділянки, наприклад, гліністий виступ, і акумулятивної ділянки. Також є така ситуація. Ну і зрозуміло, і утворення – це штормове хвилювання, перехлюпування, прорізання, формування лінійно-спрямного потоку. Ускладнюється все за рахунок метеорологічних коливань рівня, це вітрові нагони, особливо важливе значення мають згонові процеси, ну і діяльність малих річок. Ми розглядали проходи, які там, де серйозні річки, да? А якщо річки мають не такий дуже великий за обсягами поверхневий стік, то вони, їх горлові області можуть періодично перегороджуватись акумулятивними формами і періодично прориватися з тильного боку. На ілюстраціях ми бачимо, я думаю, добре знайомою прорву, це Лазурдинська прорва. І звертаю вашу увагу, що вона праворуч – це безпосередньо тіло Джерелгайської коси. Ліворуч – це також тіло Джерелгайської коси, але безпосередньо притулена частина. Ми бачимо, що на ліворуч зображені лише такого білого кольору, тобто це піщані фракції, це дуже динамічний розвиток. І висувається відповідно утворення, відповідні акумулятивні коси. Вони висуваються в східному напрямку, в той час як західний берег Джерелгайської коси, він відступає. Ну, ми про це будемо ще говорити. Хочу сказати, що цей процес не має такий перманентного характеру і не триває він постійно. Він періодично припиняється і процес повторюється. Ну, праворуч – це прорва в центральній частині тендри. Сформувалася вона в 2013 році, про це ще трошки я поговорю потім. Але хочу сказати, що ми бачимо, що вони відрізняються. Відрізняються, і якщо це знімок 2021 року, то у 2020 році, на той момент у нас не було можливості робити такі знімки. Зараз тут ширина біля 150 метрів, а у 2020 році там ширина була біля 800 метрів і глибина значно більша.
Тобто ми повинні зробити висновок, що прорви, вони не лише тимчасові, вони надзвичайно динамічні, вони змінюються протягом сезону. Глибина в прорвах в теплий сезон, в холодний сезон суттєво розрізняється. Те, що можна зробити в лазурнінської прорві в літній період, перейти на джерелгач в зимовий період, це дуже небезпечно і дуже складно. А ну, ще в залежності від того, де прорва розташована, а в цій прорві в центральній частині Тенрівської коси перейти в ОТГ неможливо. У 20-му році там глибин менше 3 метрів взагалі не було. Ну, до речі, от географічне розташування прорви, яку ви бачили, оця велика прорва. Хочу сказати, що в 13-му році, коли вона утворилась, вся оця територія, де зараз розташований цей острів, це була єдина протока. Там було кілька рукавів, але було єдине таке утворення. І в 20-му році тут, наприклад, була ще західна прорва, центральна і східна. Ну, знімок 21-го року, тому ми бачимо, що закрилась західна. Ну і от найбільш така відома прорва Лазурненська, це населений пункт Лазурне, і ми бачимо, тут є промоїна. Ну, хочу сказати, що вона інколи закривається. Ну, про це ще ми поговоримо. Говорячи про прорви, ну, слід знати, сказати, що собою представляє прорва. Це не просто отвір. Це взагалі дуже складна форма рельєфу, яка включає в себе як негативну форму, тобто русло, тобто безпосередньо, через що відбувається рух водних мас, так і прилеглі до русла з фронтального боку, тобто з морського боку, і з тильного боку, тобто зі сторони затоки, мілководдя. Слід зазначити, що, ну, я вже казав, що прорви вони дуже динамічні, в залежності від сезону змінюється їх ширина, змінюється їх глибина. Ну і зрозуміло, за прорвами здійснюється потужний рух прибережно-морських відкладів, вони можуть, ці відклади, заходити в затоки, можуть виноситись із заток, і формуються отакі мілководдя, які ми назвали дельтами, ну, за аналогією з припливно-відливними берегами. Ну, ми бачимо, це район центральної тендри, і от така лопасна дельта, монолопасна, ми бачимо, що за цією руслом цієї прорви виносена достатньо велика кількість уламкового матеріалу, і сформувалася така фронтальна дельта. А в ця в притульній частині тендри, там, де є так званий Потівська промоїна, там, де морський кордон Чорноморського біосферного заповідника, тут дві лопасті. Да, такі. Нижче от В і Г – це ділянки Лазурнінської прорви. Взагалі все В, Г, Д є – це Лазурнінська прорва. Ми бачимо, яке тут різноманіття зовнішнього вигляду цих морських або фронтальних дельт. Є така округла форма, подібна до язика форму. Дуже складна конічна форма з такими пальцями, через які відбувається витік водних мас, або, наприклад, така вигнута сигмоподібна форма. І так, все, що розташовано в морі, це фронтальна дельта, а безпосередньо зниження між акумулятивними формами, така улаговина, це русло прорви. За руслом прорви безпосередньо здійснюється основний водообмін, ну і не лише водообмін, а про це трохи пізніше. Якщо ми говоримо про морфологію, то ми розглядали з вами специфічні форми, скажімо так, здебільшого фронтальної частини, звернемо увагу на тильну частину. От 13-й рік, це космічний знімок з програми Google Earth, це те, що було от саме от зараз, це 21-й рік, отак воно виглядає, а в 13-му році мало от такий вигляд. Трохи пізніше ви побачите, що це взагалі є характерним для процесу формування прорви. Тобто ми бачимо, що це протока розділена окремими островами. Ну, зрозуміло, що вони складені піском, їх можна назвати акумулятивними, але в даному випадку, скоріш за все, це залишки тендри, залишки, тобто нерозмиті залишки, які з часом вони будуть перемиті, перевідкладені, пересунуті, але ми бачимо, що взагалі ця, за масштаб ми можемо побачити, взагалі майже 1 кілометр ця прорва представлялася. В 2021 році вона вже складається з двох складових частин, між ними сформований острів. І хочу звернути увагу, що от, якщо тут є такі острова, то вони залишаються і є такими маркерами. І якщо прорва закривається, а напроти коси є острий стрівець, це свідчення про те, що раніше тут була прорва, і оце накопичення саме пов'язане з прорвою. Ну і це накопичення в межах от великої частини, от бачимо, кружочками введено, от такою круглою формою. Ну а це безпосередньо острови, вже ці прорви ми бачили, це Потіївська прорва.
Потівська і Острівець, такий маленький там знаходиться, да? І от він такий має вигляд. Він дуже динамічний, періодично змінюється. Ну і взагалі в більшості думок завжди, що саме через прорви потрапляє до заток весь уламковий матеріал, і це накопичується. В принципі, скажімо так, процес має реверсивний характер. Тобто рухається як в бік затоки, так і в бік моря. Але з боці з тильного боку коси, там де затока, там вітрохвильовий режим не настільки активний, тому там накопичення відбувається, особливо в тильній частині, там де взагалі дуже мілководна ділянка. Але під час потужних нагонів звідки також виноситься. І ми бачимо, що тут навіть є отакі от дельти. Ну, а на них розташовані острови. Знімок 2021 року, грудень місяці, ми бачимо, що після шторму от утворився такий округлий язичок. Трошечки острівець тут не потрапив до кадру. Але, скажімо так, це свідчення про впливу моря на затоку. Але хочу сказати, що і затока впливає на море. Але в залежності від сезону і від динамічної активності. Орієнтація Тендрівської затоки і Джерелецької затоки, вони дзеркальні. Вони розвиваються під впливом вітрів різної експозиції. Для затоки Джерелгацької холодний період року – це період вітрів, які дмуть зі сходу, і вони несуть величезну кількість водних мас, сприяють переробці внутрішньої дельти цієї затоки. До речі, от внутрішня дельта не затоки, протоки, і в ній також є острівець. Ми бачимо, цей знімок був у вересні, тобто після теплого періоду. І ми бачимо, яка значна площа дельти цієї, але зимовий період, більша частина відповідних уламків буде винесена. Буде винесена за рахунок впливу саме вітру. І ми не бачимо ці відклади перед, з фронтального боку, перед прорвою, але вони там присутні ефемерно. Тобто періодично вони вітрохвильовим потоком розносяться вздовж берегу Джерелгацької коси. І вони є джерелом саме уламкового матеріалу, дуже важливим. Ну і давайте поговоримо про генетичне різноманіття прорв. Прорви бувають штормовими, штормонагінними, нагінно-напірними і напірно-річковими. Ну, нічого не пояснюю, спробуємо зараз зрозуміти. Так, штормові прорви – це притоки промовного генезису, які утворюються в умовах активної хвильової обробки фронтального берегу конвективних форм, що проявляється на фоні загального зменшення потужності вздовж берегового потоку наносу. Справа в тому, що коли вперше потрапив на відповідну конвективну форму, ще прорви не було. Це Бакальська коса. Це Каркінійська затока напроти дисталі Джерелгача. Зараз там достатньо потужна протока, достатньо глибока. І ми її відносимо до штормових утворень. За описаннями науковців, формування прорви відбулося внаслідок системи сильних штормів і на фоні зменшення вздовж берегового руху. Тобто рух піщаних наносів вздовж берегу сильно зменшився, а за правилом Юрія Дмитровича Шуйського, якщо зменшується кількість прибережно-морських наносів, то енергія хвилі починає витрачатися не на перенос уламкового матеріалу, тобто прибережно-морських наносів, а витрачається на розмив. Саме тому недостача прибережно-морських наносів зумовила активізацію впливу хвильової енергії саме на розмив. Утворилася така прорва. Скажімо так, ми проаналізували космічні знімки, перед вами Бакальська коса, ми бачимо, що це в 90-х роках це єдине утворення, потім починається її витончення, формування такої витонченої форми, залишається в районі оголовка острів, а потім вона проривається і зараз за космічними знімками бачимо, що острів змінюється, до речі, називається піщаний, а між ними розташована прорва з достатньо значною глибиною. Подібні процеси мають місце в Азовському морі, і є така коса, називається обетічна. От зовнішній вигляд, мені довелося повністю її пройти, цю обетічну косу, зі своїми друзями, з Андрієм Бриняком і з Володимиром Марковим. Це на той час були мої студенти, зараз це вже мої друзі. І, скажімо так, з часом в районі оголовку почалися процеси також в умовах дефіциту наносів, тобто не вистачало прибережно-морських наносів, вони не доходили сюди, тому хвилювання почало свою енергію не на транспорт наносів, а на руйнування звертатись, і в результаті проявився прорив, і утворилася така промова.
Я про це говорю дуже акцентовано, тому що це не означає, що лише два таких приклади. От перед очима у вас дистальна частина або головок. Це джерелгач. Тобто це джерелгач. І це західна його частина. Оце найулюбленіше зараз місце для приїзду відпочиваючих до джерелгачу. Джерелгачські Мальдіви. Там будується, от, до речі, ми бачимо, пристані, да, кілька. Там щось там побудували, якийсь дебаркадер починили, там як дискотека. Але ніхто не думає про те, що може тут статися, і що завдяки діяльності людини, що може бути спровоковано тут. А тут може бути спровокований прорив. Снімок 2020 року. Ми бачимо, що на цьому снімку ми бачимо сліди перехлюпування. Тут немає ще цього дебаркадеру, є лише мост, але є перехлюпування. Ви скажете, ну і що, це природний процес? Так, да, це природний процес, але відповідний берег, він дуже сильно антропогенно змінений. Тут величезна кількість рекреантів щороку відвідує, немає форми цього берегу. Там пляж дуже сильно зруйнований, він пологий, немає ніяких перешкод на шляху руху хвиль. Тому хвилі просто перехлюпуються, і якщо така тенденція збережеться, ну, до речі, ми бачимо тут ліворуч, да, це дебаркадер, то тут може бути прорив. І я не абсолютно нікого не пугаю, але це, в принципі, може відбутися. І ми отримаємо там протоку глибиною там, 4-5 метрів з дуже сильною течією. Повірте мені, там дуже сильні течії. Інколи ми витрачаємо велику кількість грошей, щоб доїхати до цього об'єкту, наприклад, Тендерській косі, там, на Покровській косі, але не можемо її нічого з неї зробити, тому що там дуже сильна течія. І це небезпечні об'єкти. І зрозуміло, що в цьому контексті джерелгач, він дуже втратить багато чого. Ну, переходимо до других. Штормоногінні прорви – це протоки промивного генезису, які утворюються в умовах суттєвої хвильової обробки фронтального берегу акумулятивної форми, що проявляється на фоні істотних коливань рівня суміжних акваторій та загального зменшення потужності вздовж берегового потоку на носі. І так, на відміну від попередньої прорви, дуже важливе значення при формуванні відповідних прорв, окрім штормового хвилювання та зменшення потужності вздовж берегового руху наносів, тобто коли не вистачає піщаних фракцій, хвилі починають їх не переносити, а розмивати, ще і коливання, пов'язані з впливом вітру та атмосферного тиску. Це, ну, ви ж трошечки бачили, це все, що було в 2021 році на місці великої прорви, і ми її називаємо прорва залізного знаку, трохи західніше там був розташований в цій частині залізний знак, і от, ну, ми її назвали прорва залізного знаку. Її формування прорізало тіло, прорвало, але потім в ці водні маси, які пройшли через цю прорву до Тендрівської затоки, під час падіння швидкості вітру, під час взагалі шкільової погоди, під дуже потужною силою, енергією, вони спрямовувалися назад в бік морської акваторії Чорного моря, і оце ще більше перерізало цю ділянку промиву в межах Тендрівської коси. До речі, Тендрівська коса, Ягарлицький півострів, континентальний берег, складений глиністими породами, це озеро Кефальне, і трохи туди східніше, там розташований залізний порт. Ця територія здебільшого належить території Чорноморського біосферного заповідника, територія заповідника. Ми про них будемо багато говорити, тому я хочу сказати, що от Тендрівська коса, вона поділяється на складові частини, таку бар'єрну частину або бар, ну, це специфічна така культивна форма коси Тендра, і півострів Білі Кучугури, і оголовок коси Тендра. Три такі складові частини. Так от, прориви, промойни формуються в межах відповідної вузької частини, в притуленій частини, в центральній частині. Про притулену частину ми ще будемо балакати, а от штормоногінні прориви, вони в центральній частині розташовані. І для орієнтації дуже важливо знати, що є острів Смаліний, є острів Бабін. Ну і саме по розташуванню відповідних островів в історії формування прорв 20-го століття в межах Тендрі ці прорви і отримували такі назви. Ліворуч космічний знімок 64-го року, і на ньому зображена Смаленівська прорва. Ми бачимо, що вона складна, достатньо широка. За описами Праваторова,
її ширина могла сягати 600-800 метрів, але ж ми розуміємо, що систематичних спостережень в той момент не велося, лише в теплий період дуже небезпечно в зимовий період сюди потрапляти. Ну і в 73-му році, відповідно, Смоленівська прорва закрилася. Тобто її в 73-му, на снімку 73-го року, вона вже була відсутня. До речі, це острів Смалини, це острів Смалини. От, вона закрилася. Але східніша утворилася подібна, ми бачимо, вона також складна, з двох основних рукавів, між ними така мілководдя, ну, назвали її Бабінська прорва, тому що от трохи там північніше розташований острів Бабін. От саме така прорва. А ще східніше, в 13-му році відкрилася прорва, яку ми назвали прорва залізного знаку. Вона розташована трохи, ну, от в цій частині, трохи східніше від прорви Бабінської. Ну і ми бачимо, що зовні в момент прориву вони дуже сильно друг друга нагадують. Про це свідчить про універсальність процесу формування. Прорив, а потім, коли водні маси починають повертатися, вони углубляють і формують такі от русла. А мілководні ділянки з часом вони заносяться і перетворюються на острови. До речі, ми дуже детально розібрали відповідні ділянки. Це у нас є публікація така, тому вибачте, що на англійській мові назви. Бачимо, 64-й рік Смоленівська прорва, в 73-му вже релікт Смоленівської прорви, і утворилася Бабінська прорва. Через 10 років ми бачимо, ну релікт залишився, зрозуміло, Бабінська прорва, до речі, острів Бабін, вона зовсім змінила свій вигляд. Це попередній космічний снімок ви вже бачили, ну і бачимо зараз, з'являється зовсім інша, вигнута в бік затоки. І, до речі, ця форма саме і сприяла тому, що більшість науковців, які до цього моменту розглядали, вважали, що саме завдяки прорвам тендра Джерелгач і зміщується в бік континентального складову. Ми, в принципі, цим не погоджуємося, але продовжуємо працювати. І в наступних лекціях ми будемо доводити, що свою думку про це, що цього процесу не відбувається. Тобто є дійсно коси, які вигнуті, але з часом, ми бачимо, відбувається вирівнення. Коси все ж таки поступово перегороджують, і ми бачимо, що вирівнюється берег, і потім вона закривається. Зв'язок тут дійсно дуже цікавий. Закриття Бабінської прорви, вона проіснувала приблизно 50 років. І за неї було здійснено водообмін величезних мас води, було пронесено величезна кількість піска, пройшло величезна кількість риб і, ну, інших живих організмів. Але закриття її відбулося після відкриття відповідної промойни. На якомусь етапі вона почала старіти, закриватися, ця Бабінська прорва. І внаслідок певних процесів утворилася нова прорва. Водообмін пішов через нову прорву, і відповідна Бабінська прорва, от ми бачимо, тут вона вже закрита, і трошки збільшений вигляд, трошечки обрізав, вона закрита. А на місці утворилася велика прорва залізного знаку, яка от в 21-му році представляє собою таку центральну велику прорву і східну маленьку прорву, між ними острів. Ну і поговоримо про третій тип прорв, нагінно-напорні прорви. Вони також пов'язані з коливаннями рівня, але це коливання рівня не морської частини акваторії, а залівної частини. Справа в тому, що на певному етапі оця прорва, вона закривається. Утворюється тут ділянка суходолу. Вона може бути достатньо приличної висоти, там може формуватися берегові форми і олові форми, такі елементарні, заросла вона, може зарости рослинами, але за певних умов, коли над територією, над регіоном дмуть вітри західного, північно-західного напрямку, якщо в цій притуленій частині все закриття, наганяється сюди величезна кількість водних мас, і вони саме з тильної частини, саме із затоки прорізають тіло, в даному випадку це тендри, і прорізають вхід до моря. І розвивається така промоя або прорва. Тобто нагінно-напірна прорва пов'язана з коливаннями саме в межах затоки. Далі справа еволюції, справа розвитку, дійсно море впливає, ми бачимо і фотографії цієї прорви, і дельту, що на носи сюди потрапляють, але вони відсюди і виходять, тут є і бачимо, дуже цікава така ложбина або русла, вона лійкоподібної форми. Це свідчення про те, що основний стік цієї прорви йде саме з затоки. У нас було кілька таких досвідів, коли ми приходимо, є слабий накат такий з моря,
І по поверхні прорви йде хвиля затоку. Але якщо ти спробуєш пройти прорву, ми це робили, то ми відчуваємо дуже сильну течію в середній нижній частині, яка виносить водні маси із затоки. Тобто є протитечія. Коли ми говоримо про прорви даного типу, ми завжди говоримо про лазурницьку прорву. От вона у нас, розташування це лазурне, зовнішній вигляд. І потівська прорва. Вони, як вже я казав, Тендрівська затока і Джерлгацька затока дзеркально розташовані. Між ними розташований виступ континентальний глиністий і обмежені від відкритих просторів вони кумулятивною формою Джерлгацькою косою і Тендрівською косою. Тобто затоки, прорви дуже подібні, але їх розвиток відрізняється один від одного в зв'язку з тим, що вони дзеркально розташовані, тому вітрові вітри, які дмуть, вони суттєво впливають на них і формують різні їх відмінності. Но є і подібності. До речі, подібності пов'язані з тим, що в теплий період для всіх прорв і в даному випадку Потіївської прорви і Лазурнінської прорви є тенденція до закриття прорв. До речі, у 80-х, у 90-х роках ці прорви закривалися і співробітники Чорноморського біосферного заповідника та місцеві мешканці в Лазурному для відкриття цих прорв навіть прокапували. Це не завжди було вдалим, але це таке було, щоб була активізація водообміну, щоб риба заходила і прокопували. Ну, зараз вони відкриті обидві. До речі, Потівська прорва, вона останній раз так на тривалий період закривалася на початку 21-го століття, ну а потім періодично на кілька, ну максимум тижнів закривається, але потім вона відкривається практично на тому ж самому місці, хоча є певні тенденції до зміни. Ми про це ще поговоримо. Ну, от, до речі, Потіївська прорва. І хочу звернути вашу увагу, що, ще раз нагадаю, що відкриття цих прорв пов'язане з впливом водних мас із затоки. І от космічні знімки 64-й рік, 65-й, 73-й. І ми бачимо, що прорви біля от кордону, біля місця притулення тендри до корінного виступу немає, а на відстані порядка там 2-3 кілометрів існує парамоїна. Вона на перших етапах достатньо була глибока, потім вона повільно закривалася, зникала, і від неї залишилося, як і в центральних промоїнах, да, острівці, вони суттєво змінилися, і, до речі, до цього моменту існує оця дуже замулена, а не достатньо така небезпечна русло прорви давні. Мені під час експедиції, чесно кажучи, було важко з неї вибратися. Там я провалився там серйозні мулисті відходи. Акцентую увагу, острівці є маркерами розташування давніх прорв, як і в принципі прорви. Але прорви, русла прорв можуть заноситись, тому вони зникають, і не завжди їх можна ідентифікувати. Можна так провалитися, що потім не вибратися. Ну, до речі, це більш нові снімки 2006, 13, 16, 19 років. Ми бачимо, тут ці острівці залишаються. Але в 6-му році вже ми бачимо наявність, існує наявність відповідної промоїни. Вона, ми бачимо, наближена до корінного виступу, але вже в 16-му році від корінного виступу вона відокремлена, і це свідчить про те, що промоїна в західному напрямку трошечки зміщується. Ну і в межах тильної частини цієї прорви розташовані острова. Вони настільки динамічні, як в центральних, але все ж таки частково змінюються, ну і пов'язані вони з рухом на носі саме з морською частиною. Що стосується Лазурнінської прорви, я хочу обов'язково вам акцентувати увагу. Ми бачимо, що практично на тому ж самому місці вона знаходиться, що і зараз. Періодично закривається, потім відкривається, існує певна міграція, але це певні природні процеси. Акцентую увагу, наскільки цікава картинка 65-го року. Взагалі немає на узбережжі рекреаційних закладів. Тобто дикий берег. І ми бачимо, це озеро Устричне, і тут навіть є залишок протоки. Такої от вигляді прорви русла. В центральній частині, в районі сучасного, біля сучасного ринку, ми бачимо лагуну водну. І найголовніше, в прикутовій частині ми бачимо також лагуну. Я акцентую на цьому увагу, тому що саме через цю лагуну в 2007 році йде штормовий нагін. Ну, а це снімок 73-го, вже часткова забудова, але ж відповідні, скажімо так, прибережні озерця, вони залишаються на своєму місці. Ну і ми бачимо, що прорва, вона, в принципі, достатньо стабільно знаходиться на одному з тому ж самому місці. Але це не завжди так. Вона зараз вона мігрує в східному напрямку.
Вона періодично в 90-х роках закривалася, ну а зараз вона відкрита. І для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку вона мігрується, не лише стаціонарні дослідження достатньо, можна проаналізувати космічні знімки. Острівець, як в Потівській пробі, острівець, і ми бачимо, що промоїна зміщується в східному напрямку. І от вже в 16-му році, якщо острівець ще був тут, то в 19-му бачимо, де він залишився. Прорва суттєво змістилася в бік східної території. До речі, це певне таке дуже неподобство. Справа в тому, що коса Джерелгачна лежить до Національного природного парку Джерелгачський. І зрозуміло, що, скажімо так, притулена частина, ми бачимо тут, навіть забудовується. На мій погляд, це крайне негативний вплив лише з причини. Якщо коса відступає, то збільшується площа рекреаційних місць для Лазурного. Це може призвести до подальшої забудови. Але я хочу акцентувати увагу, що на певному етапі прорва закроється. А де вона прорветься, це буде зовсім інший акцент. До речі, 21 рік ми бачимо така дельта внутрішня, і от острівець, і прорва змістилася в східному напрямку. Чому я говорю про те, що це небезпечно? Я був свідком дуже сильного штормового вітру. У 2007 році у нас в населеному пункті Херсон навіть криші позривало, дерева поваляло. І коли ми приїхали до Лазурного через 3 дні, ми побачили ось таку картину. Ми побачили на картину, де води штормові, які зайшли не з моря, а з Джерелгацької затоки, і затопили частину там рекреаційних, там, рекреаційних таких споруд. Я не пам'ятаю, як вона називається, ці лагеря. І вона, вода шукала вихід, і вона знайшла, пам'ятаєте, те озеро? І от це озеро зараз, воно там засипано там і так далі. Але це ж те місце, де саме Джерелгач притулений до корінного виступу. Якби не було антропогенних споруд, то утворилась би нова промоїна. Ми бачимо, така, це наш погляд на цю проблему. Величезні маси води прорвалися. До речі, хочу сказати, що... дуже достатньо глибоке було утворення, біля метру. Це свідчить про об'єми водних мас, які були просунуті з Джерелгацької затоки до Каркінійської через відповідну промоїну. Її зовнішній вигляд, вона була складна, в неї впадали в другорядні такі промоїни, тобто як система такого дренажу була. Тому будівництво на притуленій частині рано чи пізно призведе до прориву, руйнування, а це буде неконтрольована діяльність, тому що будь-які антропогенні споруди, якщо вони існують, вони можуть спрямувати водні потіки, це може бути дуже небезпечно. Ну і трошечки поговоримо про напірно-річкові прорви. Вони є характерними для узбережжя Азовського моря, там дуже мала, велика кількість малих річок, тому напірно-річкові прорви, вони характерні для перлових областей малих річок. Ну, до речі, тут кілька річок зображено. Річка Обетічна, річка нижче, це протоки річки Берда. Ну, ми бачимо, да, 2012 рік річка впадає через пересих на південному сході, а вже в 17-му році на північному заході. Тобто, на певному етапі, на жаль, цих космічних знімків в мене немає, вона була перегороджена. Але потім під час весняної повені прорвало, але прорвало в іншому місці. Акумулятивна форма, яка між собою з'єднує відповідні протилежні боки, називається пересих, тому вона періодично за рахунок впливу не штормових вод, не нагонних вод, а саме рослового потоку проривається. Дуже цікавий момент, це була наша експедиція 2009 року з студентами моїми. І ми сфотографували відповідну ділянку, ми бачимо, що тут така промоїна, це, до речі, західний рукав Берди. Ну і от космічний знімок, ми бачимо, що він в 2014 році, він мав місце цей західний рукав, а в 2020 вже його немає. А це східний рукав, в 2014 його взагалі не було, а в 2017 він з'явився, і бачимо такий, як блокована деяка дельта. Ну, в 20-му він існує. Тобто це такі специфічні прорви, які проформуються за рахунок впливу напорного потоку річкових вод на тильний бік акумулятивної форми, але вони притаманні саме ділянкам, де розташовані малі річки, і стік цих річок він не є сталим протягом всього року.
Хочу сказати кілька слів про дуже специфічні утворення, які мають місце, і ми їх обстежували під час наших досліджень. Ліворуч А – це малюнок, це джерелгач. До речі, це мій друг і колега Олексій Розкос, який проводить дослідження. А це знімок, який надали мені співробітники Національного природного парку Білобережжя Святослава. Це після надзвичайного потужного шторму у 2012 році. Ми бачимо, що це острів Майський. І напроти нього була отака зверху промоїна. Ну, некоректно казати про прорва промоїна, тому що це не сформований проток. Ця протока була лише під час підйому рівня і на джерелгачі в цій частині, і на кінбурській косі в цій частині. Але після падіння рівня вода з неї війшла і утворився такий промив. Ми називаємо це промив в тілі берегового валу. Тут є береговий вал, такий вандюнний комплекс, але це промив. Він лійкоподібної форми. Чи мог стати цей промив протокою? Тобто стати прорвою? Да, міг. Але для цього потрібно було трохи більш сильний шторм і, найголовніше, зворотній поток водних мас, щоб водні маси проривалися назад. Ну, окрім таких форм специфічних, хочу акцентувати увагу на деякі протоки, які мають місце в нашому регіоні і які також мають промивний генез. Ну, насамперед, Кінбурський півострів і Покровська коса. Його південно-східна частина Покровська коса, яка переходить, там дуже складна структура, до речі, от Покровська коса, розірвана, острів круглий, до речі, ми бачимо, що він зовсім не круглий, і частина острова Довгий. Ну, а далі це сучасна генерація, називається Суха коса. Так от, оці протоки, які розташовані між Покровською косою, островом Круглий та островами Довгий, вони промивного генезису. Але ми бачимо, що внаслідок певної еволюції, притулення тут берегового бару, ці протоки закриваються. Тобто це одна з таких варіантів цікавих схем еволюції природних прорв. Далі. В – це район Ягарлицької затоки, там Конська затока, Конські острови. І ми бачимо також, є така коса, яка прорвана, реліктова така форма. Ну, скоріш за все, це вже стадія відмирання комнітивної форми, і тому під час штормових нагонів туди потрапляють води, і вони виходять. Ну, до речі, в ту схему, яку ми розробили, вони трошечки не вміщуються, ми ще проводимо в цьому приводу дослідження. Як і, наприклад, Г, це Канджалайська коса, також ми бачимо, ну тут зовсім інша ситуація, тут розвиток відбувається в умовах надзвичайно малої кількості набережно-малих наносів, формуються такі ж самі прорви, острови, подібні, ну, за зовнішніми признаками, скоріш за все, це прорви штормоногінного генезису, але, скажімо так, ця частина у нас виникає сумніви. Ну, зараз ми не можемо туди потрапити, щоб провести дослідження. І от у нас були проведені цілеспрямовані дослідження, було дуже складно туди потрапити. В той час це півострів Гіркий Кут, більш відомий як Корлий, і ми бачимо, що його східна частина, це раніше на всіх картах називалась Устрічна коса. Зараз це Устрічні острови. І ми бачимо одна прорва, до речі, дуже добре виражена, коли ми там були, вона повністю була забита камкою. І друга прорва. Друга прорва, її глибина, ну, не перевищує 50 сантиметрів. Вона настільки сильно замулена, що вона несе на собі риси прорви. Тобто прорва – це резинна ділянка, там повинно було поглиблено тверде дно, але тверде дно лише от біля оцього окраю піщаного. До речі, є публікації, ми це вивчали. На що я хочу звернути увагу? Справа в тому, що дуже цікавий момент. На початку 20-го століття в цій частині цієї коси існувало медійне устрічне господарство. І тут були канали, за якими вода проходила до цих медійно-устрічного господарства, до цих басейнів. А в цій частині, де ця промоїна, тут був підхідний канал, він і зараз космічних снімків деяких має місце. Тут були доки для ремонту на початку 20-го століття. Але потім наступила перша війна, друга війна, і зрозуміло, ніхто цим не займався, і цю косу прорвали. Прорвали її за умов суто природного розвитку, питання. А от під впливом антропогенних отака ситуація. Ну і хочу звернути ще увагу, буквально декілька слів, на це я буду окремо говорити про цю утворення. Це у нас Азовське море, це район міста Генічиськ, на півдні Арабатська стрілка, і це Генічиська дельта.
Це Генічеська дельта. Все Алтал Зінковича писав це як дельта протоки. Ми бачимо, що все, що розташовано західніше, як дельта річки. Да? Але на сході немає таких надводних потужних утворень. Але за рахунок космічних знімків, за рахунок роботи з квадрокоптером, ми побачили, що тут існує і потужна акумулятивна форма, яка прорізана такими прорвами. До речі, я вже акцентував увагу, що русла прорви, вони можуть бути різного розміру і різної форми. Якщо вони орієнтовані як лійка в один бік, то свідчення про того, звідки тече вода. Тобто наявність отакої широкої частини, потім звуження, свідчить про те, що ця прорва, вона за неї функціонує основна напрямок основних водних мас саме із затоки Сіваш, а не з Чорного моря. Ой, не з Азовського, Клюкського лиману Азовського моря. А поверхневі саме рухаються по поверхні. До речі, ми бачимо, що зовні це фронтальна дельта, виходить, це тильна дельта. Ну і опять тут ситуація, як на будь-якій дельті. Все, що з тилу, там не така активна хвильова переробка, тому воно зберігається. Все, що з фронту, дуже активно все переробляється. Ну і трошечки побалакаємо про значення. Зачем саме вивчати прорви, чому вони такі цікаві? Ну, насамперед, прорви мають велике гідрологічне значення. Ну, безпосередньо це от особисто моє відео. Я знімав його на Потіївській промоїні. І ми бачимо абсолютно штильова погода, практично немає вітру. З точки зору затоки, там штиль абсолютний, з позиції відкритого моря ми бачимо, є в хвилі зибу такий накат, але ми бачимо, в якому напрямку проти хвиль іде вода затоки. І це є доказом дуже важливого значення для водообміну. І під час цього водообміну, скажімо так, здійснюється і перенос певного уламкового матеріалу. Це ще зовсім не гідрологічне значення, а літодинамічне значення. Я був, чесно кажучи, учасником одного проєкту, і цей проєкт був присвячений приморським містам, проводив моїми друзями з Харкова і Києва, і місцеві мешканці з міста Скадовськ казали, що цю прорву нужно закрити, через неї несеться вся гадість. Якщо ми бачимо цей знімок, то ми думаємо, блін, так, через цю прорву несеться вся гадість. Але все ж таки, що це гадість, що це означає? Це природний об'єкт. Це те, що ми називаємо прибережно-морські наноси. Вони потрапляють в полі діяльності цієї прорви і виносяться сюди. Але от зовсім інша ця ділянка, але під іншим кутом. І в інший час ми бачимо, що і виноситься. Тобто воно заноситься і виноситься. Але якщо вже принцип прорви працює в затильному бар'єрі, тобто там, де затока, там хвильова обробка мінімальна, вона трошечки зберігається і залишається, то фронтальна частина, от вона, за рахунок морських хвиль, воно розноситься вздовж берега Джерелгача. Така ж сама ситуація і на Потіївській прорві. Така ж сама, тобто прорви мають велике літодинамічне значення, за ними рухаються наноси, як в бік затоки, так і з боку затоки до фронтального берегу, тобто в реверсивному значенні. Ну, якщо ми говоримо про значення, то слід зазначити, що прорви – це дуже важливі такі об'єкти природні, через які здійснюються міграції різноманітних тварин. Ці тварини, які ви побачите, не дуже нам подобаються, але це доказ про міграцію. Абсолютний штиль, наявність компенсаційної течії між Жерелгаською затокою та відкритими просторами Каркінійської затоки, і через дні мігрують медузи. Окрім медуз, малюски, окрім малюсків, ще ракоподібні, зрозуміло, риби. І це велике біологічне значення. Це шляхи, це природні коридори, це шляхи міграції. До речі, дуже цікаву інформацію мені надав мій дуже хороший друг і вчитель Дмитро Олександрович Черняков, який розповів про те, що дуже цікавий момент під час його досліджень, він обнаружив під час досліджень бентосних форм життя, тобто малюсків, які проживають вздовж тильного біку Джерелгаської коси, відстань не більше кілометра в затоку. От такі форми на надановані, це малюски. Вони дуже широко поширені з морської частини, але в межах лагунних водойм, тобто там, де затока, вони не здатні там прожити, ну, не ті умови. Але там, де виникають прорви, вони там існують. Це свідчення міграції, це свідчення того, що як відбувається рух біологічних різноманітних істот.
Ну і дуже цікавий такий акцент. Раніше ми взагалі про нього не думали, але от на очі побачили снімки, потім їх прокорелювали. Це центральний район Тендри. Це прорва сучасного залізного знаку, 21 рік, і ми бачимо формування такого слабого льодового покриву, але в районі прорв немає цього льодового покриву. Це є, надає можливість, до речі, це Потівська прорва, можливість надає перелітним птахам, які залишаються тут, це місце їх дуже активного живлення. Справа в тому, що дійсно в межах прорви формуються дуже унікальні такі умови, там дуже рухомий субстрат, переносяться і споживні речовини, вони там і відкладаються. Саме тому це дуже значні такі частини водно-болотних гір, до речі, це ж Тендрівська затока водно-болотних гір, де в зимовий період птахи можуть знайти собі їжу. Це дуже важливе таке екологічне значення. Ну, до речі, це от мій бувший студент, мій друг Сергій Плющ надіслав цю фотографію, це прорва, ну, трошечки в іншій місцевості, ми бачимо, що птахи там живляться і знаходять собі велику кількість їжі. Це дуже важливе екологічне значення. Ну, і з точки зору людей, ну, не стільки велике навігаційне значення, але воно присутнє. Справа в тому, що в певних трудах описані, скажімо так, що рибаки використовують їх для місцевих міграцій, місцевих навігаційних шляхів під час рибалки. Ну, до речі, через прорви таке велике судно не пройде, але маленькі суда проходять, і тут можна, знавши специфіку прорв, пройти і заховатися від шторму, або суттєво скоротити шлях. До речі, в межах Лазурного, ми знаємо, там є причал, і саме рибаки за прорви виходять до моря. Це навігаційне значення прорви. Ну, на сьогодні все. Я спеціально вам надіслаю свою пошту. Я дуже сподіваюся, що буде зворотній якийсь зв'язок, що хтось з вас мені щось напише. Можливо, коментарі YouTube-публікації, можливо, на пошту. Можливо, в когось є якась інформація. Я завжди буду посилатися на вас. Якщо у вас є якась цікава інформація, надсилайте, але пишіть від кого. На сьогодні дякую за увагу. Ну і хочу подякувати моїй команді, з якими я працюю. Ну, така робочий момент. Вони стягують лодку. Це Сергій Валентинович Сімченка, Олексій Миколаївич Розкос і Дмитрий Олександрович Черняков. Ну і це я. Ну, а це Єгор Сергій з Чорноморського біосферного заповіду. На сьогодні все. Дякую за увагу. Чекаю від вас зворотної